Вітаю вас, друзі! Інколи трапляється так, що росіяни не можуть дочекатися на українські безпілотники і, сумуючи, починають самі себе обстрілювати з ППО, як було цієї ночі у Ростові. Оба. Думки серед мешканців Ростова, як завжди, розділилися. Одні були надзвичайно налякані атакою російської ППО, а іншим сподобалося. Господи, это что это такое? А вот это было хорошо. Власне, тепер у Соловйова є відповідь на одвічне питання, куди ж поділася російська протиповітряна оборона. Вона у ростовських будинках. Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО? Ну або системи ППО знаходяться у Москві чи на лінії фронту, а от для звичайних росіян не завжди вистачає. На войне. Все панциря на войне. Их нету больше. Их нет. Панцирей нет. Нету ракет свободных даже. Их нет. Ну а ми з вами сьогодні поговоримо про те, як росіяни намагаються врятувати свою економіку за допомогою комуністичного Китаю та навіщо вони воскресили Януковича. Резиновая попа. Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Да. І ви знаєте, я напевно скажу дещо неочікуване, але навіть і російські окупанти у деяких випадках мають рацію. Мы, военнопленная армия РФ, выражаем огромную благодарность украинским воинам за сохраненные жизни, а также, пользуясь случаем, выражаем благодарность сообществу Сергея Стеренка. От своего имени мы призываем всех украинских граждан больше и активнее донатить на дроны. Напевно, чи не вперше ми бачимо росіян, які дійсно кажуть правильні речі. Закидуйте на русоріз, аби у українського війська було дронів більше, а росіян ставало менше. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і щоби не пропустити нові випуски, підпишіться обов'язково на мій канал. Учора несподівано росіяни викопали Віктора Януковича. Так ми дізналися, що він усе ще не здох, але зате зробив собі нові зуби і нову заяву. Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Кожного разу, коли Янукович відкриває свого рота, це означає, що він бреше. Владимир Путін хотів поглинути Україну і вбачав угоду про асоціацію України із Європейським Союзом небезпечною для цих планів. Тому він дав Януковичу команду відмовитися від підписання. Це спровокувало протести. Янукович віддав команду вбивати протестувальників, втік з України, а Владимир Путін почав російсько-українську війну, аби Україну захопити. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. І у цьому випадку Янукович і збрехав, і не збрехав, тому що він дійсно виступав проти того, щоб Україна вступила до НАТО, але публічно неодноразово казав, що він за те, щоб Україна долучилася до Північно-Атлантичного альянсу. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. У багатьох із нас виникло питання, навіщо росіяни взагалі витягли Януковича. І ви не повірите, для того, щоб пояснити, нащо росіяни показали Януковича, вони вирішили показати ще й Азарова. Это абсолютное передергивание фактов. Я не помню ни одного момента, Не пам'ятає, бо таблетки забув випити. где бы официально, как президент, Янукович ставил вопрос о вступлении в НАТО. Более того, Ми із вами можемо тільки висловлювати припущення, навіщо Кремль воскресив учора Януковича. Можливо, це пов'язано із тим, що Владимир Путін хоче підсилити власний наратив про наче як так званий госпереворот внаслідок Майдану. А вооруженная оппозиция в Киеве провела госпереворот. Как это понимать? Вы кто такие вообще? А може бути це просто таке іпсо за 2 рубля, спрямоване на те, щоб вплинути на внутрішньоукраїнську ситуацію і переконати частину українців у тому, що війна почалася, бо українці наче як захотіли до НАТО. Тільки от тут, як не дивно, правду сказав Азаров. Поки не почалася російсько-українська війна, більша частина українців виступала проти вступу до НАТО. мы организовывали различные, мероприятия общественные, которые говорили о том, что большинство наших людей относилось
отрицательно к вступлению в НАТО. І саме Російська Федерація своєю війною проти України змусила більшу частину українців тепер підтримувати ідею вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ну а тепер про так звану Росію та комуністичний Китай. Ми можемо із вами зараз бути свідками того, який великий Трамп геополітик і як він здобув чергову від'ємну перемогу. Наше тесное общение отражает стратегический характер российско-китайских связей, которые находятся на беспрецедентном высоком уровне. Перше, чого ви навчитеся, це те, що ви не хочете, щоб Росія та Китай об'єднувалися. Ви тільки подивіться, яка велична перемога Дональда Трампа, який вирвав так звану Росію із обіймів комуністичного Китаю. У реальності ж росіяни приїхали туди, щоб просити китайців допомогти їм із економікою. Что касается Китая, наш ключевой торговый партнер, да, мы говорим о том, что более 240 миллиардов долларов товарооборот. І треба далі увеличувати. Комуністичний Китай і справді є чи не найважливішим торговельним партнером так званої Росії. Китайці продають росіянам товари, а росіяни продають китайцям сировину. І все. І це призводить до іще більшої залежності російської економіки від комуністичного Китаю. Росіяни не проти зростання такої залежності, їм немає куди діватися, і вони із китайцями підписали меморандум про будівництво і запуск газопроводу Сила Сибіру-2. Щоправда, тут є один важливий нюанс. Усе ж таки це меморандум, тобто така декларація про наміри побудувати цей газопровід і запустити його росіяни говорять вже років 5, напевно. Новый газопровод Силы Сибири-2 через Монголию. Практически все параметры этого соглашения согласованы. Але практичного результату досі немає, зокрема й тому, що комуністичний Китай не дуже в цьому і зацікавлений. Китай навпаки зараз дуже активно вкладається у відновлювану енергетику, у сонячні вітрові та гідроелектростанції, щоб якраз зменшити залежність від вуглеводнів. Це перше. Друге, Китай не хоче купувати російський газ за ринковими цінами, а хоче, аби росіяни постачали газ собі у збиток, тому навряд у якійсь осяжній перспективі цей газопровід почне роботу наповну. Росіянам для того, щоб не завалити свою економіку остаточно, треба шукати якесь рішення, тому що криза тільки наростає. В июле 2025-го экономический рост в стране практически остановился. По сравнению с июнем экономика замедлилась в 2,5 раза, а по сравнению с декабрем прошлого года в 11 раз. Вже навіть у російських пропагандистів вилазять очі на лоба, вони так і кажуть, від того, які ціни вони бачать у супермаркетах. Когда я прихожу в магазин, в любой супермаркет, у меня глаза на лоб выскакивают от тех ценников, которые я вижу. І єдиним реальним варіантом врятувати російську економіку, а не відтермінувати дату її смерті, було би завершення російсько-української війни. Та як ви знаєте, росіяни цього не бажають. Вони посилюють свій наступ на фронті, вони посилюють повітряні атаки, терор проти цивільного населення. Вже навіть і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бесент звернув нарешті на це увагу. Після дзвінка, коли європейські лідери та президент Зеленський були в Білому домі, наступного понеділка він зробив протилежне тому, що обіцяв. Насправді він у жахливий спосіб посилив кампанію бомбардувань. Тож я вважаю, що з президентом Трампом усі варіанти на столі, і ми ретельно розглянемо їх цього тижня. Якраз, до речі, сьогодні минають чергові 2 тижні, які Трамп дав Владіміру Путіну, щоб той зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Він грозився, що якщо цього не станеться, то тоді таке почнеться. Ну, тоді я прийму рішення щодо того, що ми робимо. І це буде дуже важливе рішення. Це стосується того, чи це будуть масштабні санкції, чи тарифи, чи усе разом. Або ж ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна. У Білому домі навіть анонсували, що сьогодні Трамп буде робити якусь надзвичайно важливу заяву, і, напевно, він дасть Владіміру Путіну іще 2 тижні, або поскаржиться на вітряки. Ну а ми із вами, друзі, маємо гарні новини. Завдяки вам наше військо отримує нові і нові дрони у рамках нещодавнього збору «Тотальний русоріз». Всім привіт! Нещодавно ми з вами закрили великий збір «Тотальний русоріз» на 100 мільйонів гривень, 50 з яких було витрачено на закупівлю дронів-перехоплювачів шахедів «Стінг». І ось вже сьогодні 100 дронів відправляються в підрозділи ППО України для захисту наших мирних міст. Дякуємо кожному за донати,
шахедоріст триває. І я можу сказати навіть більше, за допомогою переданих нещодавно дронів-перехоплювачів є нові збиття російських шахедів. Дякую вам за величезну допомогу і дякую вам за те, що із вашою підтримкою за минулу добу наші воїни отримали іще 375 нових FPV. Ми, представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини, вже не перше отримуємо дрони камікадзе від спільноти Стерненка. Дякуємо всім українцям, що долучаються до зборів. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за передані 100 FPV-дронів. Завдяки вашій постійній підтримці та спільним зусиллям ми можемо і надалі боронити незалежність та суверенітет нашої держави. Працюємо далі. Слава Україні! Ропак Небула 119 БРТРО. Дякую спільноті Стерненка за надані 50 FPV-дронів «Русоріс». Завдяки вашій підтримці ми маємо можливість ефективно нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати великим благодійникам, а також Сергію Стерненко та його спільноті за регулярну допомогу в топових дронах. В даному випадку 50 штук. Разом до перемоги, смерть русні і слава Україні! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати меценатам, благодійникам, Сергію Стерненку та його спільноті за регулярну допомогу в якісних топових дронах. Разом до перемоги, смерть русні і донайте на Русоріс. Слава Україні! Героям слава, друзі! Росіяни не налаштовані на мир, вони хочуть лише продовжувати російсько-українську війну. Війну, яка, я переконаний, їх же і доб'є. А зараз ми маємо максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.